На даний час в нас спостерігається тепла погода. У зв'язку з цим 2-3 вересня в рівнинній частині Чернівецької області спостерігається висока пожежна небезпека 4 рівня, а також надзвичайна пожежна небезпека 5 рівня. Тому хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно дотримувалися правил пожежної безпеки, особливо перебуваючи на відкритій території, щоб не спровокувати пожеж сухої трави. Адже в такий час пожежі від спалювання сухої трави досить швидко поширюються, набувають великі площі, і вони можуть загрожувати не лише знищенню матеріальних цінностей, але й, на жаль, загрожувати людському життю. На жаль, такі випадки в нас останнім часом в Чернівецькій області було, де в Заставинському районі через спалювання сухої трави загинула людина, а загалом за тиждень в Чернівецькій області через спалювання сухої трави виникло 13 пожеж. Загалом в такий період часу потрібно бути дуже обережним, перебуваючи на відкритій території, тому що необережне поводження з вогнем будь-яке, це, наприклад, чи кинутий недопалок, чи сірник, чи навіть іскра, вони можуть спровокувати до пожеж не лише сухої трави, але також лісових насаджень. Тому потрібно, крім цього, також слідкувати за тим, як і де ви розводите багаття.